До вашої уваги прогноз погоди на вівторок, 5 квітня. Схід сонця о 6 годині 22 хвилини, захід о 19 годині 27 хвилин. Місяць у рибах, йде 28-ма місячна доба. За народним календарем 5 квітня – Никон. За старих часів це був день генерального прибирання в будинку і в саду. Говорили, будинок невеликий, а сісти не дозволяє. А ось якою буде погода сьогодні, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 5 квітня у Миколаєві та області вранці сонячна ясна погода, вдень мінлива хмарність з проясненням, без опадів. Вітер південний 2,6 метрів за секунду, атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря 44%. В Миколаєві нічна температура плюс 5 градусів, а вдень 13 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується плюс 4, плюс 7, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 9-17 градусів тепла. Це був прогноз погоди. Гарного вам настрою!